Розведення сил у Станиці Луганській. Українська сторона готова демонтувати укріплення. Чемпіони Південної Америки. Юні українці вибороли золото з бразильського джиу-джитсу. І понад мільярд переглядів. Богемна рапсодія «Квін» побила рекорд на YouTube. Ви дивитеся новини, я Олександр Просяник. Добрий день. Менше відсотка виборчих протоколів залишилося опрацювати ЦВК. Згідно з результатами підрахунку, до парламенту 9-го скликання проходять 5 політичних сил. Лідирує «Слуга народу». У неї понад 43% голосів виборців. Наступна – опозиційна платформа «За життя», яку підтримали трохи більше 13% громадян. Трійку лідерів замикає «Батьківщина» – 8,18%. Вона з незначним відривом випереджає «Європейську солідарність», яка посіла четверту сходинку з результатом 8,11. Останнім прохідний бар'єр долає «Голос» Святослава Карчука – близько 6%. Завершити опрацювання електронних протоколів у Центрвиборчкомі планують уже сьогодні. Офіційні ж підсумки виборів мають оприлюднити до 5 серпня. Сполучені Штати вітають Україну з проведенням демократичних парламентських виборів. Заяву Державного департаменту оприлюднило на своїй сторінці у Фейсбуці посольство України у США. У Держдепі українські вибори назвали мирними та запевнили, що працюватимуть із новою владою на шляху реформ. Принагідно, Сполучені Штати знову підтвердили свою підтримку Україні в умовах російської агресії і у побудові сильної демократичної держави в міжнародно визнаних кордонах. Українська сторона готова розпочати демонтаж фортифікаційних споруд поблизу мосту у Станиці Луганській. Це передбачено домовленостями щодо розведення сил і засобів на цій ділянці. Водночас у штабі операції об'єднаних сил наголосили, до робіт візьмуться за умови, що у цей же час демонтаж розпочнуть і представники незаконних збройних формувань. Перший етап розведення відбувся наприкінці червня. Тим часом на лінії розмежування зберігається відносний режим тиші. Минулої доби противник здійснив лише одну збройну провокацію неподалік Луганського. Українські льотчики продемонстрували високий клас на престижному авіашоу у Великій Британії. Виступ наших військовиків визнали найкращим на РІАД-2019. Український пілот Юрій Булавка переміг у номінації «Найкращий вищий пілотаж» і отримав нагороду, яку вручають із 1976 року. Попереду у льотчиків змагання у Литві, Польщі та у Бельгії. Стан трьох бійців, яких напередодні доправили до Дніпровського шпиталю, вдалося стабілізувати. Медики дають позитивні прогнози. У понеділок спецрейс із передової привіз до клініки Мечникова трьох військових. Одного з травмою і двох із мінно-вибуховими пораненнями. Бійців 25-ї повітряно-десантної бригади посікло скалками, коли вони рятували життя побратимів. Як почуваються герої зараз, розповість Олена Мандалюк. Десантники просять не показувати їхнє обличчя, не називати прізвищ і звань, щоб не турбувати родичів. 21 липня Ігор і боєць за позивним «Фарік» разом з іншими військовими йшли на пост спостереження у місті Щастя Луганської області. Саме тоді підірвалися на мінах двоє їхніх побратимів. Перший йшов Нікіта, він підірвався перший на міні, потім почав налажувати собі жгут, ми зробили йому укол на бофеном. И когда Семен хотел вытащить его, тоже подорвался на меня. Тоже второй взрыв был. Дениса откинула влево, не откинула назад. Військовики кажуть, врятувати Семена й Микиту не вдалося. Від поранення та втрати крові вони загинули на місці. Бійці переконані, вибухівку підклали диверсійні групи ворога, бо за кілька годин до трагедії ходили цією територією безперешкодно. На 20 метрів вони підходили, обстрілювали нашу позицію. До перемир'я там було, да, 5.45, подвоги там, все, ну, спадствольники, АГП-25. В обох бійців численні осколкові поранення, фрагменти вибухівки хірурги діставали під мікроскопом. До того ж, у десантників пошкоджений слух, відновити його взялися найкращі професори Мечникова. Пацієнтам дуже важливо побути в тишині, от ці громкі звуки, взриви, от це все зараз їм протипоказано. Вот, по состоянию слухового нерва. Мы по возможности помогаем этому процессу. Вот, и основное лечение здесь гормональные препараты. Вместе с ними были два друга, которые погибли. И они оказывали им помощь. И впоследствии,
конечно же, будет необходима реабилитация, еще и психологическая. Тож хлопці чекають на операції, відтак буде реабілітація, а вони уже планують після одужання повернутися на фронт, боронити Україну. Олена Медалюк, Іван Біленко, новини телеканал Інтер, Дніпро. Новий поворот у справі Дмитра Фірташа. Американський журналіст-розслідувач Джон Соломон переконаний, що звинувачення базовані на сфабрикованих документах. Чому? Про це далі. Ключовий документ у справі українського бізнесмена Дмитра Фірташа, який начебто доводить схему давання хабарів у Індії, є хибним. Про це йдеться на шпальтах американського видання The Hill. Автор статті, журналіст-розслідувач Джон Соломон, стверджує, папери були сфабриковані однією з консалтингових фірм McKinsey як частина гіпотетичної презентації. Документ не мав жодного відношення до фірми Фірташа. Хоча у суді його представили як той, що доводить тіньову схему в Індії. У розслідуванні Джона Соломона також йдеться. Історія з переслідуванням Дмитра Фірташа використовувалася американськими демократами для удару по чинному президенту США Дональду Трампу. Журналіст наголошує, в американській прокуратурі Фірташу пропонували угоду. Повне зняття звинувачень в обмін на свідчення про втручання Росії в американські вибори. А також про персоналі українських бізнесменів та політичної верхівки України і Росії. Втім, Дмитро Фірташ відкинув усі намагання так званої співпраці. Прокурор Вайсман знав, що справа про втручання Росії в американські вибори президента у 2016 році розвалюється. І він знав, у разі закриття цієї справи Міністерство юстиції США ризикує опинитися у центрі скандалу. Тут спливуть усі проблеми із правдивими доказами, із зловживанням владою всередині відомства. Тож будь-якими методами Вайсман намагався здобути хоча б якісь докази і свідчення. Навіть скористатися справою проти Фірташа та одним пострілом убити двох зайців. І тут цікава деталь у справі самого Фірташа. У новому клопотанні сама фірма McKinsey, яка й розробила ключовий документ, стверджує, не знала ні про які схеми і хабарі. В презентації фрази про хабарництво не стосувалися компанії Фірташа. Це були припущення щодо ділової практики в Індії взагалі. Юристи українського бізнесмена ще 2 роки тому попереджали прокурора про хибне трактування цього документа, але він не звернув на це уваги. І суд теж не попередив. До всього, 2 головних свідки в справі Фірташа вже відмовилися від своїх показів. У середині липня, нагадаємо, земельний суд Відня призупинив процес екстрадиції українського бізнесмена до США. Дмитро Фірташ і його захисники вважають справу політично вмотивованою. Свою екстрадицію він оскаржує з березня 2014-го, коли його затримали у Австрії за хибними звинуваченнями. Не сміття, а експонати. У Запоріжжі збирають побутову техніку минулого століття, щоб потім показувати усім охочим. Кого це може зацікавити, дізнавалися мої колеги. От радіола «Урал» 1952 року. Уже не кожен знає, що ці музичні апарати називають радіолами. Тут і програвач платівок, і радіо. Щоправда, в еру цифрового мовлення від цієї ще лампової техніки користі небагато. Він в робочій стані, але, к сожалению, крім радіопомех, ми тут нічого практично не услышим. Як ви слышите, ефір пуст. Не підтримує цифрового формату і ось цей перший знаменитий вітчизняний телевізор 1949 року КВН. Екран такий маленький, що дивитися телепередачі можна було тільки за допомогою спеціальної лінзи. Як не странно, лінзу було гораздо складніше навіть достати, ніж сам телевізор. Тому багато, не сумів приобрести цю лінзу, пользувалися достатньо великою ємкістю з водою, брався такою достатньо велика бутиль, налівалася вода і з'явилася така імпровізована лінза. 70 років тому про такі радіоли, магнітофони, приймачі, пилососи і телевізори мріла чи не кожна родина. Але придбати в епоху суцільного дефіциту могли не всі, пригадують у музеї. 3-4 заробітних плати середнього совєтського інженера за нього потрібно було віддати. Навіть маючи гроші, купити це було не так просто. Треба було в чергу ще постояти. Майже половину всіх експонатів у робочому стані подарували жителі Запоріжжя. Ох, подождіть, так у мене там у бабушки в селі на Горищі там щось є. Я вам привезу. І привозили. Ці експонати зіграли, я думаю, що немаловажну роль в житті цілих поколінь. Знайшлося місце серед різноманіття техніки і ось цьому апарату. А самогонний апарат, ну чим не техніка і збита? От, він був в кожному домі, пожалуй, або майже в кожному домі, хоч це запрещено законом було. Зараз тут ще тільки готуються до відкриття виставки, розставляють експонати і ще раз перевіряють їх робочий стан. І все для того, щоб майбутні відвідувачі перейнялись атмосферою побуту минулого століття.
Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, телеканал «Інтер», Запоріжжя. Німеччина, Франція, Британія та Іспанія засудили знесення Ізраїлем палестинських осель у Західному Єрусалимі. Спільну заяву оприлюднило МЗС Німеччини на своєму сайті. Там наполягають, що руйнування будівель на окупованих територіях порушує міжнародне право та резолюції Радбезу ООН, а також шкодить мирному процесу між сторонами. Нагадаю, у червні Верховний суд Ізраїлю постановив, що палестинці своїм будівництвом порушують заборону на розвиток населених пунктів і дав їм часу до 19 липня знести усі новобудови. Однак ті ухвали не виконали. Тож кілька днів тому Ізраїль почав демонтаж. США створюють міжнародну коаліцію для патрулювання Ормузької протоки. Із такою заявою виступив держсекретар Майк Помпео. За його словами, учасники забезпечать безперешкодне комерційне судноплавство у регіоні. Приводом стала низка інцидентів в акваторії, через яку проходить п'ята частина всіх світових поставок нафти. Чергове загострення сталося минулого тижня, коли іранці затримали британський нафтовий танкер. В Ісламській Республіці запевняють, що моряки порушили правила судноплавства. А ще раніше американці звинуватили Тегеран в атаці на танкери в затоці Оману. У червні там загорілися одразу два судна. Іран свою причетність відкидає. Сполучені Штати запровадили нові правила прискореної депортації мігрантів. Досі швидко видворити можна було лише тих, хто пробув в Україні менше 2 тижнів і кого затримали поблизу кордону. Відтепер, якщо особа без американського громадянства не зможе довести, що вона безперервно перебувала у США довше 2 років, її можуть вислати з країни негайно, без суду. Тобто процес, який раніше міг тривати роками, тепер потребуватиме кількох днів. Нововведення зачепить сотні тисяч людей. Правозахисники заявили, оскаржуватимуть його у суді. У Канаді в ДТП потрапили 2 шкільних автобуси. Понад півсотні дітей від 7 до 12 років поверталися із літнього табору. За даними поліції, авто, яке їхало перед ними, раптово зупинилося. Після зіткнення в автобусах виникла пожежа. Декілька дітей дорослих отримали легкі ушкодження. Купаються у міських фонтанах і випивають літри води жителі та гості Парижа. Відчайдушно рятуються від спеки. Її піку очікують завтра і радять людям бути особливо обережними. Скільки покажуть термометри, розповість Аліса Орлова. Жителі та гості французької столиці кожен по-своєму переживає чергову хвилю спеки, яка накрила Францію. У міських фонтанах ніде яблуку впасти. Люди вже з головою готові туди занирнутися, аби тільки трохи освіжитися. Туристи шоковані, кажуть, обрали не найкращий сезон для подорожі. Ходити вулицями та ще й стояти у чергах до музеїв просто нестерпно. Тут дуже-дуже спекотно, і це відчутно впливає на самопочуття. Здається, ніби я навіть крізь одяг отримую сонячні опіки. Ну, просто неймовірна жарінь. Хоча є і поціновувачі такої погоди. Приміром, мандрівникам з країн із прохолодним кліматом у Парижі зараз подобається. А мені тут добре, тому що там, звідки я приїхав, зараз зима. Тому класно нарешті вибратися з холоднечі на сонечко. А от туристи з країн Африки чи Латинської Америки взагалі не розуміють, у чому власне проблема. Кажуть, температура повітря цілком комфортна і загалом сонечку треба радіти, а не ховатися від нього. Не бачу жодної проблеми, просто треба пити багато води. Я приїхав з Колумбії, у нас там 26 градусів тепла взимку, тож для мене це цілком нормальна погода. Сонце, як і дощ та сніг – це добре. Ми маємо адаптуватися до кліматичних змін. Не бійтесь природи, адаптуйтесь. Однак працівники вуличних кіосків бідкаються, їм взагалі доводиться увесь день на палючому сонці працювати і до фонтану не відійдеш. Ба більше, попри усталену думку, що у таку жарінь попит на морозиво, приміром, зростає, ситуація навпаки зовсім протилежна. Ох, як чесно, ми страждаємо, прогнозуючи більше підвищення температури, тож маємо триматися. Насправді, чим спекотніше, тим менше морозива ми продаємо, тому що у таку жарінь люди не мають апетиту. Відтак і наші продажі падають.
Температурний пік у Парижі прогнозують на завтра. Метеорологи застерігають, стовпчики термометрів сягнуть 40 градусів вище нуля. Це стане абсолютним рекордом для французької столиці. А взагалі експерти з клімату кажуть, аномальна спека згодом стане для Європи нормою. Тому саме час політикам розробити пакет заходів, які б полегшили життя мешканців мегаполісів у такі спекотні дні. Аліса Орлова, новини, телеканал Інтер. Дональд Трамп задоволений обранням Бориса Джонсона лідером британської консервативної партії. Президент США назвав Джонсона хорошою людиною і додав, його називають британським Трампом. Це свідчить про те, що президента Сполучених Штатів у Британії люблять. Раніше Дональд Трамп заявляв, що є ближчим до Великої Британії, ніж будь-який інший американський лідер, посилаючись на шотландські корені своєї матері та два поля для гольфу, якими він володіє. Британія хоче кинути курити до 2030 року. Про це йдеться у концепції з поліпшення здоров'я населення, яку представив уряд країни. Щоправда, документи ще має підтримати новий кабінет міністрів, який сформує Борис Джонсон. Дехто вбачає у цьому проблему, адже програму вважають спадщиною Терези Мей. Нагадаю, у Британії діють одні з найсуворіших антитютюнових законів у світі. Ще понад 30 років тому там зовсім заборонили рекламу цигарок на телебаченні, а пізніше і на білбордах. Випадкова аварія допомогла поліції Сіднея перехопити велику партію наркотиків. Фургон, який перевозив 270 кілограмів метамфетаміну на загальну суму 140 мільйонів доларів США, врізався в машину правоохоронців. Водій не впорався з кермуванням і втік із місця пригоди, але незабаром його затримали. Тепер чоловікові загрожує звинувачення у незаконному збутті заборонених речовин і небезпечному керуванні транспортним засобом. На дні Балтійського моря знайшли стародавній корабель. Його виявили археологи зі Швеції. За попередніми даними, знахідка датована 15 чи 16 століттям. Довжина судна 16-18 метрів. Його корпус і декоративні елементи корми добре збереглися. Холодні та бідні на кисень води Балтійського моря цьому посприяли. Утім, походження морської знахідки поки що остаточно не з'ясоване. Незвичні розкопки розпочали в Запоріжжі. Із фундаменту покинутої комори вилучають старовинні надгробки. Чиї вони та як там опинилися, дізнавалися наші кореспонденти. Ось так, кувалдами та молотками місцеві історики працюють вже другий день поспіль. Скільки молотків вже зламали? Поки що один, мій власний. Завдання фахівців національного заповідника Хортиця – розібрати покинуту комору та дістатись фундаменту. Вона цемент поганої якості вверху, а внизу хорошої якості, на жаль. Тому так, да, тому вкопаємо невеличкими силами трьох людей. А довбають фундамент заради ось цих гранітних та мармурових брил. Це утверждень. Не можна навіть сімерки. Ні, погоді. Це ГСТ. Там це почистить, все добре буде видно. Це надгробки з Меноніцького кладовища. Кілька століть тому у цьому районі була найбільша колонія переселенців з теперішньої Польщі. По происхождению они больше все фламандцы, которые здесь вот жили. Ну, они говорили действительно на одном из диалектов немецкого языка, поэтому так вот сложилось, что мы их вот спустя много лет, вот небольшое заблуждение, называем их немцами. За радянської влади меноніти зазнали гонінь та мусили покинути свої домівки. Комуністи ж зруйнували їхні кладовища, а надгробки використали як будівельний матеріал. І ось через 100 років імена тих, хто фактично заснував сучасне Запоріжжя, стають надбанням істориків. От буквально ребята сьогодні утром підняли вот эту плиту. І от фамілія, да, Катерина Коп. Коп – це, я вважаю, сім'я, яка огромний вклад в розвиття Запорожжя внесла. І не тільки Запорожжя, а, мабуть, всієї нашої країни. Ну, щоб всім було зрозуміло, один простий примір. Коп – це основатель, можна сказати, нинішнього заводу «Автозас». Роботи, кажуть історики, багато, як фізичної, так і наукової. Це теж матеріальні цінності, це національна наша спадщина. І тому все йде в комплексі досліджень, як історії, так і археології. Тому, в принципі, вік не важливий. Важливо результат, який дасть можливість дослідити історію менонітів.
Усі знайдені у цьому фундаменті надгробки розкопають і перевезуть до національного заповідника Хортиця. Не виключено, що після всіх досліджень тут буде зведено монумент. На згадку про менонітів, які залишили по собі неабияку історичну спадщину. Іванна Іліна, Сергій Бордюжа, Ігор Воробій. Новини, телеканал Інтер. Чемпіони Південної Америки з бразильського джиу-джитсу серед дітей – українці. Наші спортсмени з Кропивницького здобули це звання з-поміж 3000 тамтешніх борців. Додому привезли 3 золотих, срібну та бронзову медалі престижного чемпіонату у Ріо-де-Жанейро. Наші кореспонденти зустрічали їх в аеропорту Бориспіль. Найтитулованіші українські борці у своїх категоріях, а відтепер і чемпіони Південної Америки серед дітей. Першість українці виборювали у засновників цього виду спорту – бразильців. Там найпотужніша конкуренція, декілька тисяч учасників, саме бразильців. І тому всі ці чемпіонати, яких ми приймали участь на території України, в Європі, в Арабських Еміратах, це можна розцінювати як підготовка до цього масштабного змагання, в якому нам вдалося показати результат. 3000 учасників – запекла боротьба у найвищих поясних дивізіонах та найсильніші суперники. Мені попався трьохкратний чемпіон Бразилії і двократний чемпіон Пан Кітс. Це вважається одним із найкрутих чемпіонатів по дітям. І я його виграв з рахунком 7-5. Бразильці, вони такі гибкі і зривні. Якщо я, наприклад, там взяв якесь положення, вони починають зриватися і приходиться защищатися. А щоб не проігрувати, потрібно завжди атакувати і бути першим номером. Я провел 3 схватки, в фіналі боролся з трьохкратним чемпіоном Бразилії і завершив схватку досрочно. Просто працює все те, що учить тренер. Наші борці – єдині європейці на чемпіонаті, вибороли 3 золота, бронзу і срібло. Наставник хлопців результатом задоволений. Раніше ми перемагали європейців, американців, але я розумів, що це трошки не те, що потрібно саме бразильців перемагати, щоб нас вважали кращими. Ті, хто до золота трошки не дотягнув, не засмучуються, а збираються тренуватися одразу, як повернуться додому. Я буду тренуватися, і коли приїду туди ще раз, то я виграю всіх. З чемпіонату хлопці повернулися не лише з перемогою, а й з визнанням та повагою бразильських борців. Уже взимку українці поїдуть на черговий престижний чемпіонат до Сполучених Штатів. А поки що тренуються та приймають у клуб нових спортсменів, а їх щодня долучається дедалі більше. Анастасія Старовойт, Денис Швець. Новини, телеканал Інтер. Кліп «Квін» побив рекорд на YouTube. Композиція «Богемна рапсодія» набрала понад 1 мільярд переглядів на офіційному каналі гурту. Музиканти назвали це тріумфом відеоролика, записаного ще в 90-х. Вони подякували усім прихильникам і повідомили, щоб відсвяткувати подію, вирішили зняти 3 нові кліпи та запропонували усім охочим взяти в них участь. У зоопарку Майамі народилося дитинча-лінивця. Це перший випадок в історії звіринцю і в біографії матері малюка. Стать дитинчата поки що невідома, імені воно теж наразі немає. Його вагу доглядачі визначили на око, приблизно 0,5 кілограма. Публіка побачить малечу не скоро, лише коли ветеринари переконаються, що маленький лінивець розвивається як слід. Бен Аффлек і Мет Деймон стануть дуелянтами у новій стрічці Рідлі Скотта. Фільм «Остання дуель» зніматимуть за одноіменною книгою Еріка Ягера. Події відбуватимуться у середньовічній Франції. Аффлек і Деймон – найкращі друзі поза екраном. Зіграють найкращих друзів, яким доведеться схрестити шпаги через жінку. Окрім акторської, це буде також їхня спільна сценаристська робота. Перша із часів розумника Віла Гантінга 97-го року. За той сценарій вони отримали Оскара. Як розвиватимуться події вже о 17:40, дізнаєтеся від Олексія Фадієва. Ну, а в мене поки що все. Гарного вам дня і до зустрічі завтра зранку.